Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. На виїзді із села Ступки Тернопільського району трапилася дорожньо-транспортна пригода. Аварія сталася близько 12-ї години. Зіткнулися Volkswagen Passat і Шкода Октавія, повідомив речник Нацполіції Андрій Василик. За його словами, водійка Шкоди травмована, її госпіталізували, водій Volkswagen-у загинув. На місці працює слідчо-оперативна група, яка встановлює причини аварії. Більше інформації про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині, а також оновлення щодо цієї події дивіться на нашій Facebook-сторінці «UA Тернопіль». 17-річний хлопець, якого знайшли вчора пораненим, жителі Ценова Козівського району, зараз перебуває в реанімації обласної дитячої лікарні, повідомив головний лікар Григорій Корицький. Нагадаю, вчора на узбіччі в траві жителі Ценова Козівського району знайшли пораненого хлопця, його з закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, переломом ребра, кісток тазу і нижньої щелепи, а також забоями нирок і грудної клітки, госпіталізували до відділу інтенсивної терапії Козівської районної лікарні. Про це повідомила диспетчер Козівського відділення швидкої Любов Бідун. Далі його доправили до Тернополя. Поранений 17-річний хлопець. Місцевий мешканець, його травми як від удару автомобілем, повідомив начальник Козівського відділення поліції Артем Колодій. Це сталося 29 липня о 9:30. Про це повідомив сьогодні речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, поліцейські розшукують автомобіль вишневого або червоного кольору з корозією кузова. На транспортному засобі може бути пошкоджено права передня сторона. Вони звертаються до водіїв, які в період з 5 до 9:30 ранку проїжджали автодорогою між селами Ценів та Олесине і мають в автомобілях відеореєстратора, аби допомогти встановити особу водія. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження, карається штрафом від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Полопанівський кар'єр має збудувати об'їзну технологічну дорогу через поля, щоб вантажівки не їздили дорогою між Скалатом і Колодіївкою. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні щодо ремонту дороги в Підволочиському районі, яке відбулося в приміщенні Тернопільської облради. У засіданні взяли участь представники Скалацької громади, Полопанівського кар'єру, Служби автомобільних доріг області, поліції і облдержадміністрації. Завтра має відбутися сесія Скалацької міської ради, на якій депутати мають дати дозвіл працівникам кар'єру на будівництво такої дороги, повідомив голова Скалицької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак. Виходячи з сьогоднішнього засідання, прийняли рішення про те, що маємо дати дозвіл сесії міської ради про надання земельних ділянок для того, щоб кар'єр Полупанька міг простелити собі дорогу і без перешкод проїжджати по новоствореній дорозі, як технологічній дорозі для вивезення своєї продукції. Ми маємо вже досвід, маємо ще один кар'єр Городниця, де за спільної згоди всіх і власників цих паїв, і фермерів домовилися про те, щоб десь півметра зліва, півметра взяти, справа взяти для того, щоб можна було чуть-чуть розширити дорогу. Но на сьогоднішній день є звичайна польова дорога, на яку просто треба встелити щебінь і відсів, щоб можна було рухатися по ній безперешкодно. Сьогодні фермери собі між своїми полями це роблять, ніяких проєктів не треба. Я думаю, що в спокійній обстановці з представниками кар'єру ми це обговоримо. Відремонтувати дорогу від Смиківців до Гримайлова служба автомобільних доріг поки що не може, бо на це немає грошей, повідомив перший заступник начальника цієї служби Володимир Хемій. Нам треба повністю замінити конструктиви. Якщо зробити 500 метрів дороги повністю з основою, там, чи рексом, чи просто з ЧПС-ом відсипати, це дуже великі кошти. А таких коштів в нас зараз немає. Якщо ми десь, скажімо, навіть і через не хочу, і якось будемо просити, щоб десь нам додатково виділили пару гривень, щоб ми закрили тих 500 метрів штучного. Ну це надовго не спасе. Якщо такі будуть машини виїжджати надалі, то гроші на нашій роботі.
Більше про сьогоднішнє засідання дивіться о 17-й годині. Нагадаю, вчора на трасі Тернопіль-Жванець між містом Скалет і Колодіївкою під Волочиського району люди на 3 години перекривали дорогу, не пропускали великогабаритний транспорт, повідомив депутат Скалецької громади Сергій Сарабун. За його словами, на акцію протесту вийшли 120 осіб. Вони вимагали від облавтодору відремонтувати 38 кілометрів дороги від Смиківців до Гримайлова. Як це було у сюжеті Світлани Лазорик. О 9-й годині неподалік Скалата місцеві жителі перекривають дорогу. Андрій Стасишин разом з дружиною Іриною розповідає, чому доєдналися до акції. Ця дорога нас вже достала, тому що ми проїжджаємо там кожного тижня по 4-5 разів в тиждень туди-назад їздимо в Тернопіль, в обласний центр. І це стан цієї дороги нас просто вже довів до крайнощів. Ми сьогодні перекриваємо цю дорогу для того, щоб якісь зрушити то питання з мертвої точки. Пропускають легкові автомобілі, громадський транспорт та вогненебезпечний транспорт. Великогабаритні фури стоять. Я їду зараз з Скала Полупанівка, де проходить зараз уборка зернових, проходить, і ми не можемо проїхати. Зараз по комбайну буду стояти поле. Нам потрібно вперед хліб зібрати, а потім ставати, перекривати дороги. Постійно їздимо, в кар'єрі робимо. Це повна маса 38 тонн, 37, 36, залежить, так не загрузиш точно. По тій дорозі можна їхати до 40 тонн. Голова Скалацької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак показує звернення до облавтодору, патрульної поліції, прокуратури та обласної державної адміністрації про аварійний стан дороги. Він каже, надсилав їх щомісяця з серпня 2018 року. Ми маємо лист від служби автомобільних доріг про те, що планується частковий поточний ремонт даної дороги, але за умови, що при сприятливих погодних умовах та забезпечення фінансування ремонту ділянки наведених доріг оцих по даній дорозі методом пневмостроменевого застосування, тобто це буде пневматичний застосування, піскоструйка ми називаємо, так? Ці дороги таким чином не ремонтуються. Також Петро Савончак каже, що 2 місяці тому він надіслав керівнику товариства гірничодобувної промисловості листа з пропозицією збудувати об'їзну технологічну дорогу протяжністю 2 кілометри. Ми вважаємо, що основна доля руйнування цієї дороги належить кар'єру, тому що дуже часто їдуть машини. Ми якби написали листа в кар'єр про те, щоб ми даємо їм можливість і пропонуємо їм зробити об'їзну дорогу для того, щоб вони цю дорогу не руйнували. Пройшло 2 місяці, відповіді немає, на дзвінки Дніпропетровець не відповідає, тобто і ми більше не маємо що зробити, тільки як мітингувати. Це кар'єр у селі Полупанівка, з якого возять камінь дорогою Тернопіль-Жванець. Телефоном директор кар'єру, керівник Полупанівської філії Ігор Штогрин сказав, що головний офіс у них в Дніпропетровську і вони на місці нічого не вирішують. Заступник начальника служби автомобільних доріг в області Юрій Іваниця розповів. Буде ремонт, ми вже складемо, намітимо якийсь конкретний план. І, зокрема, цю ділянку до кінця тижня має зайти підрядна організація, яка розпочне вже роботу. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Сьогодні о 16-й годині у селі Скоморохи Бучацького району відкриють польовий спеціалізований табір «Юний рятувальник» на базі оздоровчого табору «Лісовий». 80 дітей відпочиватимуть там протягом 2 тижнів. Про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Діти у супроводі офіцерів-опікунів з числа працівників управління ДСНС України в Тернопільській області відпочивають, оздоровлюються, навчаються та пізнають світ. Беруть участь у захоплюючих конкурсах та вікторинах, спортивних змаганнях, цікавих екскурсіях, дізнаються, як поводити себе у разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної події, опановують основи знання до медичної та психологічної допомоги. З дітьми працюють психологи, медики, піротехніки, кінологи, рятувальники, водолази Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Учасники табору набувають нового досвіду та отримують безліч яскравих вражень. І поки що це всі новини. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Побачимось.